Ну і версії програми ArtZwitPro у розділах «Податкові накладні та первинні документи» додано відображення підписантів у вигляді нової колонки в переліку документів. Для прикладу перейдемо до переліку податкових накладних. На вкладці «Власні» через праву кнопку мишки викликаємо контекстне меню та обираємо пункт «Атрибути списку звітів». В переліку доступних атрибутів знаходимо підписант. Та перетягуємо даний атрибут до переліку документів у порядку, зручному для відображення. В результаті у переліку документів з'явилась нова колонка «Підписант», в якій відображається ім'я відповідальної особи за підписання податкових накладних розрахунків коригувань. За даним атрибутом є можливість відфільтрувати документи. Натискаємо на кнопку «Фільтру» у правому верхньому куточку назви колонки та обираємо показник, в даному випадку ім'я підписанта, за яким будуть відфільтровуватись документи. В програмі є можливість обрати відфільтровані документи та підписати їх, якщо потрібно накласти підпис, лише на частину документів. На виконання вимог Постанови Кабінету Міністрів України від 3 березня 2021 року номер 407 щодо доступу до публічної інформації, згідно якої кожен державний орган зобов'язаний оприлюднювати наявну інформацію у форматі відкритих даних Open Data, Державна податкова служба 28 травня 2021 року вперше опублікувала фінансову звітність юридичних осіб у форматі відкритих даних. В ArtZwitPro реалізовано відображення показників фінансової звітності для контрагентів з метою надання користувачам швидкого інструменту для аналізу фінансових показників підприємства. З меню «Довідники» вибираємо «Довідник контрагенти». У вікні, що відкрилось, зі списку контрагентів обираємо організацію, показники якої необхідно перевірити. Та натискаємо кнопку «Відкриті дані». В результаті відкривається вікно з переліком звітів з фінансовими показниками по організації, які є у відкритому доступі. В даному прикладі це фінансова звітність малого підприємства. Інформація підвантажується з офіційного веб-порталу відкритих даних data.gov.ua. Натискаємо на звіт. В результаті відкрилась форма звіту, заповнена фінансовими показниками обраного для аналізу підприємства. Баланс та звіт про фінансові результати так само будуть відображатись у вікні відкритих даних. Зверніть увагу, в оприлюдненій фінансовій звітності відсутня інформація про кількість працівників та ім'я бухгалтера, який її склав. Оприлюднені дані лише за 2020 рік, а за попередні так і залишаються прихованими. А також ДПСУ оприлюднило дані не по всіх організаціях, що перебувають на обліку в Україні. Нові версії ArtZwitPro для додатка 4DF податкового розрахунку додано можливість копіювати дані з однієї колонки в іншу. Відкриємо податковий розрахунок. Нагадуємо, що в таблиці розділу 1 автоматично підтягуються суми лише в графи «Нараховано». Для того, щоб продублювати дані граф «Нараховано» до граф «Виплачено», потрібно виконати наступні дії. На графі «Нараховано» натискаємо правою кнопкою мишки та із контекстного меню обираємо пункт «Перенести дані колонки в наступну». В результаті дані по графах «Нараховано» автоматично перенеслись до граф «Виплачено». Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.